20 тисяч гривень на потреби ЗСУ зібрали на благодійній археологічній виставці «Дніпровський Стоунхендж. Врятоване минуле». Вхід для відвідувачів був вільний, але кожен за бажанням міг задонатити на допомогу військовим. Нагадаємо, експозиція півтора тижні працювала у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. Місце обрали не випадково, бо частину представлених артефактів знайшли саме дорожники під час будівництва траси Н-31. Вона з'єднує Дніпропетровську область з Полтавською. Інші експонати – з розкопок Дніпровського Стоунхенджу Новоолександрівського кургана. Серед знахідок – тисячолітні глечики, стародавня зброя і навіть кістки мамонтів. Вік деяких артефактів – понад 5 тисяч років. Приблизно десь до 2 фондів – це 20 тисяч гривень. Це невеликі кошти, але це теж допомога у нашу перемогу. Кожен, хто донатив ці гроші, вони розуміють, що ці кошти підуть саме на нашу перемогу. І кожен зробив внесок в нашу майбутню перемогу. Чому ми саме вирішили провести виставку в такий самий складний час для нашої країни? Бо багато тезисів від наших ворогів про те, що Україна і такої країни не існувало. Але ж ті артефакти, які ми показували на нашій виставці, вони доказують те, що Україна, вона дуже древня.